Братан, здорово, як тебе? А лева нога турникет на пече, тут окклюзионочка. Тече. Даже тяжело дыхать ему. Натікаємо під неї. По-моему, нет. Пизда. По-моему, нет. Я бачу, Там мясо, жопы, понял? Но не потекает. МПейку поставимо. Братанчик. Як себе почуваєш? Зрозумів. Мы готовы, мы готовы. Все, погнали. Иду, иду. Ні. Лев, дуже близько, друже. Уже майже. Пацани, це той, що червоний важкий, да? Той, що самий важкий. Да. На мурахе 300-й ходячий наш.